За минулу добу українські захисники ліквідували понад 9 сотень окупантів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 1 лютого такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 128 420 загарбників. Окупанти втратили 3209 танків і 6382 бойові броньовані машини. Стало менше у російської армії і артилерії – на 2207 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 458 одиниць. Засобів ППО – 221 одиниця. Наші воїни збили 293 ворожі літаки та 284 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5061 одиницю. Ворожих кораблів-катерів виведено з ладу 18 одиниць. Приземлили наші воїни 1951 ворожий БПЛА. Крилатих ракет знищено 796 одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 200 одиниць. Дані уточнюються.